Отже, Слов'янськ, звільнення рік по тому. І Наталка Гуменюк чому зараз зі мною у студії? Тому що вона була там зразу після звільнення і побувала якраз от рік по тому, бо фактично сьогодні зранку з Яковом Любчичем вони повернулися. Наталко, яким ти побачила Слов'янськ рік тому і що за цей рік змінилося? Тобто зараз фактично ми будемо говорити і підбирати ті факти, завдяки яким, якщо, ну, звісно, освічені громадяни України, які зараз нас дивляться, дай Бог, на території ДНР і ЛНР, мають вирішити, що їм же ж теж треба, як і Слов'янську, повернутися в лоно, так сказати. І що це, в принципі, буде правильнішим і для них не те, щоб зручнішим, комфортнішим, що жити на території України ліпше, ніж на території так званих ДНР і ЛНР, і що треба знову проводити референдум за включення так званих ДНР і ЛНР в Україну. Сергій, так, я думаю, що одну важливу річ ми також зараз згадуємо, особливо ми згадували і були в цій обласній держадміністрації, яка була захоплена росіянином Ігорем Гіркіним, що люди зі зброєю прийшли спершу, а потім вже був так званий референдум. І ми побували в... Я дуже-дуже добре пам'ятаю, як ми їхали туди рік назад. В чому була особливість? Це було перше окуповане місто, місто захоплене, де було дуже-дуже багато міфів про, там, про загиблих, про ті дії, які там відбуваються, військові, про те, там тримали дуже багато людей в заручниках. Йдеться про більше сотні людей. Ми знаємо, чимало з них було, ну, там, страчено в підвалах СБУ Слов'янська. І от тоді їхали фактично в заміноване місто, як нам говорили, де не було щонайменше місяць води і світла. І я пропоную зараз показати матеріал, який ми знімали рівно рік тому, не тільки на центральній площі Слов'янська, а от той перший день, коли туди пустили медійників. Ми приїжджали туди з військовими, йшов такий неприємний дощ, трошки всі дуже-дуже боялися, зв'язку там не було. І краще нагадати, як це було, щоб потім ви так само побачили різницю. Я уже не получаю третью пенсию, супруга тоже третью. Вот считайте, по две пенсии мы уже не получили, четыре пенсии. И вот сегодня я ездил, стыдно, но ездил по хлеб по этой, я никогда в жизни не побирался. Ну а что делать? Це центральна площа Слов'янська, і багато людей зараз прийшло, і я так розумію, вони самі намагаються порозумітися. Підходять, є багато тих, хто тішиться, що ось армія тут, як ми можемо побачити, дивіться, там стоять військові, десь там трошки міліція, ось тут спокійно, я би так сказала, от сидять, я так розумію, чи це представники там, військові, і люди там фотографуються, але коли починаєш спілкуватися з людьми, розумієш, що різні. Люди, звісно, ті, хто підтримують Україну, хто кажуть про багато людей, справді тут з ким ми спілкувалися, в них такий піднятий настрій, кажуть, дайте нам просто можливість попрацювати. В принципі, кожен говорить про своє, кожен говорить про свою біду. Світ, вода, продукти. У нас ні один магазин не працює, хіба завод не працює. Тут ми... Хоч би роботу, нет. Денег нету, пенсии нет, у всех проблемы житейские, не дом разбитый. Этой, дайте списки. Дом разбитый, жить невозможно. Того нет. Нема никакой информации, ни газетки никакой. Ну ничего ж нет. Вот стоят люди, этот концерт послушали, разошлись. Знаете, сколько наговорят? Столько тут было людей, все те, что в Россию хотели, те все выехали. А мы до последнего сидели в погребах, все одно
чого я поїду, якщо я на Україні родилась, жила, діти, внуки. Мы верили в то, что это когда-то закончится, и мы верим, что это не сегодня, не завтра, но восстановится. А мы будем помогать, пусть только дают команду. Пусть организовывают людей, мы согласны убирать, чистить, выгребать город, восстанавливать. Пусть только дают нам инструмент и нам стройматериалы. Мы будем потихоньку все сами делать. Я понимаю, что нам никто не придет и никто нам не поможет, кроме нас самих. Наша мама лежит, ей выбило левый глаз, перебило колено выше ноги, она лежит на растяжке тяжело. Женщины с четвертого этажа, мама с дочерью лежат, у нее сгорели волосы, ожоги большие, пробило живот ей. А сколько погибло, я вот не знаю. Женщина точно одна с первого этажа умерла. Нас били с Карачуна, нас бомбили с Рыбхоза. Понимаете, мы тут 3 месяца под этой ситуацией, и мы знаем, кто, где и что делает. Из дворов... Стреляли ополченцы. Из дворов, да, это ответ. Уже, тут мы не, понимаете, ну как я, как вот мы, рядовой человек, как я могу что-то решить? Извините меня, а правительство, вы пусть они в свою СБУ спросят, откуда у нас эти люди взялись? Кто, откуда, у нас такое количество оружия? У нас свои недостатки. Тут ходят люди, все таки пояснили, еще бы спрашивали. Да. Били в подвал. Кто бил, что бил, это из наших людей никто не скажет. Вот, смотрите, это 3-й этаж. Били, почему самое страшное, били по жилому сектору с Карачуна. Это я вам точно могу сказать. Карачун стояли украинские войска. И били целенаправленно по жилому сектору. Потому что на Артема ополченцев практически не было. Их тут не было. Они тут и не базировались. Базировались они на Рыбхозе вот там. Тут их. Вот, пожалуйста, зайдите в эту квартиру. Здравствуйте. Перешагивайте, не бойтесь. Только... Не, я не боюсь. Я тоже смотрите на землю, а то стекло. А вы здесь были тогда? Да. Они я вылетала, не смотрела сюда, не видела. И больше я сюда не зашла. Вот это моя постель. Угу. Вот здесь я лежала. Почему я лежала? Сюда скатывается, да? Так я подальше. Да вот подушка осталась так лежать. Когда слетела рама, она упала не плашмя на меня, а упала вот так. И все стекло посыпалось сюда. Какие вот здесь могут быть террористы, сепаратисты или там какие-то другие люди? Ну вот вы видите, вот, пожалуйста, вся картина. Тех, которые, допустим, может быть и находились здесь, я не знаю, они как были, так и они ушли. Мы их и не видели. Цукор, макароны, мило. Рис. И мыло якесь там. Мило, а води нема. Хай воду. Нема. Не, ну воду носим. Воду носите, да? Там колодязь є. А давно так з продуктами проблеми? Ну от як почали бомбити наш мікрорайон. А Артема коли почали бомбити? Це ваш мікрорайон? Десь півтора тижня тому, ну десь так. Ну тобто і десь тоді вже тут закрилися? Це все позачали. Як тільки світло зникло, все. Одразу все. А ви не думали їхати з міста коли? Чому? Не знаю. Нікуди їхати. Так, їхати невідомо куди, ні, я не захотів. Бурбак Максим, міністр інфраструктури України. Ага. Дайте руку, пожалуйста. Інфраструктури? Да, приїхав дивитися, як до нас приїхав. Вам дороги, ну є Аваков, теж мій колега. Бачимо. Приїхав з подорученням прем'єр-міністра Яценюка. Будемо дивитися,
якнайшвидше треба відновлювати дороги. Начальник Укрзалізниці сьогодні. А може здамо в ночлег, я не здоров. Друзі, ми з вами зараз знаходимося в звільненому Слов'янську. Слов'янськ, який був звільнений лише 3 дні тому, сьогодні ми всі переконалися, що в Слов'янську відроджується нормальне життя. В мене прохання, не розходьтеся, я прошу, щоб у нас була спільна фото. Домовилися? Пасативіста, минутку. Давайте, встановимо. Пасативіста, давайте, дівчата. Всі дівчата йдуть. Дивіться, Олексій, що ви такі? Миша, ми вас закриємо. Дивіться. Ми такі бронежилетки. Дякую. Ми вам дякуємо. Ми на вас дуже надіємося. Очень жаль, что не дали нам проголосовать за вас. Спасибо, еще будет возможность. Я вам спасибо. Гена, уезжай ты еще, да? Да, я хочу. А, еще. Власне, такий насичений був день на центральній площі Слов'янська. Почалося з того, що приїхали там керівники різних міністерств і чекали цілий день на Петра Порошенка, українського президента, який приїхав до губернатором Донеччини та Рутою. От там трошки далі губернатор Харківщини привіз гуманітарну допомогу і відповідає людям на питання, чи буде, люди запитують його, чи будуть сланцевий газ тут розробляти. Тут люди пішли спілкуватися щойно з Петром Порошенком. Я думаю, бачили всі ці кадри, скільки було тут і військових, і досі є. Можемо дивитися, скільки тут було людей і є, які охороняли, слідкували за порядком. Деякі люди намагаються дізнатися, насамперед, у журналісти в губернатора, коли буде вода і світло, їм обіцяють сьогодні ввечері, обіцяють воду вже швидко. Частина насправді чекає в черзі. Але люди, які живуть деінде, вони, в принципі, не знають, що відбувається на центральній площі, адже якоїсь комунікації немає, тому хто прийшов, той побачив. І от попросили губернатора так проїхати на велосипеді. Бачимо, як тут їздить губернатор Тарута на чиємусь. Когда-то я даже стоял полчаса на велосипеде. Я займався велоспортом. Фактично тут багато українських чиновників сьогодні спілкувалися з людьми, фотографувалися з людьми українські чиновники. Тут біля гуманітарної допомоги, біля людей, на центральній площі Слов'янська. Всі були, всіх покажуть, усіх новини. І нас так само громадське. Наталка Гуменюк, Яків Любчич зі Слов'янська. У меня погибла жена 9 числа, 21:14, 20 секунд, залетела на кухню мина, разнесло мою жену. Вот. Ну и остался жив, как вы видите. Я себе такую цель не ставлю, что там, кто мою жену убил. Я знаю, что она погибла, и погибла из этой войны, из людей, которые пришли к нам с автоматами. Я не собираюсь стоять с протянутой рукой. Боже, избавь. Я не стою с когорты. Многие стыдятся, говорят, стыдятся, но нет выхода. Табу, это нормально, но если может помочь, спасет это их, может. Ну, главное дать этим людям, может быть, не рыбу, а удочку. Ну, так. Вы откуда? Свинница. Свинница. Я пришел, я говорю, здесь, у нас. Возьмите меня. А чё нет? Чё пацаны будут?
А мне говорят, а ты же старый уже, что ты тут дуркуешь? Тебе же 56 лет. Пришел парень с Винницы, чтобы меня защитить, получается. А я, значит, что, трус и жлобяра. Ну что, не так? Ну, по сути-то. Пришли и просили. Ну, пришли, так я шел и пацанам говорю, ребята, спасибо, спасибо. Извините нас, что мы уроды. Что у него дочка есть. Ему же тоже надо семью кормить. А вдруг его, этот бандюган, увалит, как мою жену увалили. Видишь, он пришел защитить меня. За мою жену, может быть, наказать их. Видишь, сколько он рожков. А я его знать не знаю. Кто он такой, за что он тут? Сколько их тут уже положили. Ось таким Слов'янськ був рік тому, одразу після звільнення, якщо я правильно зрозумів, 2014 це рік, липень, якщо я не помиляюся. Так, так. Буквально рік тому багато урочистостей і сьогодні є. Ми знаємо, що сьогодні там така урочиста програма, проходить форум Слов'янський. Приїхали, тобто так само чиновники повернулися до Слов'янська, згадують воїнів АТО і загиблих. Ми також маємо сказати, що я намагалася розпитати і дізнатися і місцевих журналістів, і влади, скільки людей на той час загинуло в Слов'янську. Сказали, 58 людей – це та офіційна цифра, але вона досі не є точною. Вона не зафіксована ще кількість пропалих безвісти, але це більш-менш те, що може давати розуміння. Ми також йдеться десь про трошки меншу цифру в кількість загиблих в Краматорську і 23 людини в Миколаївці, яка неподалік. І тут прозвучала фраза, ми зараз теж покажемо, ще повернемося, матеріали підготували, щоб повернутися до тих самих певних родин. І сказали про те, щоб чи дати не рибу, не рибу, а вудочку, так? І оце ще суперечливе питання, тому що зараз переселенців дуже багато, дуже високе безробіття в Слов'янську, і це, напевно, величезне питання, але ті події стали все ж таки історією. ДНР, Новоросія, це вже те, що там дуже-дуже неактуальне, і якби я характеризувала якось ситуацію, це все ж таки не, ну ясно, що ніякої там туги за Стрілковим чи за кимось іншим, чи за Стрілковим Гіркіним, чи за так званою ДНР, а радше критика того, що не було зроблене, але от всі дні все-таки згадують більше. Я також пропоную подивитися наш матеріал про те, як в краєзнавчому музеї зробили музей війни, і туди прийшли ті піротехніки, які першими розміновували місто, і люди, які шукали загиблих військових, які там, яких треба було, тіла яких треба було забирати одразу, щойно звільнили Слов'янськ. Выставка сегодня посвящена годовщине освобождения нашего города от сепаратистов. Это назначение этой выставки. Показать, каким был оккупированный Славянск, и рассказать о тех воинах-освободителей, которые боролись за наше счастье, радость, и которые некоторые, к сожалению, отдали своей жизнью. Собирать экспонаты, предметы, которые вы сегодня увидели, мы начали с первого дня, когда город захватили боевики. Уже тогда мы ходили по улицам города, снимали листовки, которые сегодня находятся в наших фондах. Ну, когда мы пришли в Славянск, мы такого количества неразорвавшихся боеприпасов и костяшек еще не видели. Буквально за месяц 8 групп пиротехнически подняли больше 5000 боеприпасов и сняли больше 150 растяжек специального назначения. Мы входим в Союз Народная Память, который сейчас открыли, сами знаете, да, миссия «Черный тюльпан». Мы работаем по всей территории Украины, достаем ребят со всех, как можно сказать, куточков войны и возвращаем их домой. Ведь каждый из вас знает, что очень важно остаться там, где тебя любят, чтобы тебя помнили. Поэтому перед вами видите стенды тех ребят, которые отдали самое драгоценное, что у них есть, это ихняя жизнь. Благодаря этим ребятам мы сейчас все здесь стоим, общаемся, разговариваем.
тем, кто не видел этой войны, чтобы они ее и не видели. Потому что то, что здесь происходило, это был ад. Ад, возможно, для каждого. Это были ужасные моменты. Это, может быть, для некоторых это был свой ад, в который он попал, из которого ему казалось, не было выхода. Минуту молчания мы уже произнесли изначально, но хотелось бы еще почтить память этих ребят еще одной минутой. Знаєш, Наталко, трошки Радянським Союзом мені. А я якраз би звернула увагу, можливо, камера не передає. От теж трошечки пафосу там цього є. Я не кажу тільки в цьому музеї, але в тому, як це згадується. Але от в цих людей справді була там, я сказала би так, щира сльоза чоловіча на очах, тому що вони це сприймають дуже особисто. Тобто є рівень пафосний такий державного святкування. І що важливо сказати, слов'янці відмічають. І багато людей, які перебралися з Донецька до Слов'янська, говорять про те, що треба згадати, що Гіркін пішов туди, і цей день почав там був дуже-дуже трагічним днем для решти території. Але в підсумку багато дуже сподівань, але ми зрозуміли, що переселенцям допомагають, якісь речі залатали, але найбільше постраждали люди, які взагалі-то повністю втратили своє житло, тому що те, що їм пропонували, це все-таки місце в гуртожитку. Це не якась держава, не якась грошова компенсація, а гуртожитки не дуже такі, щоб вже хороші, і грошей в місцевому бюджеті не так вже й багато. Про державну програму відшкодування, відбудови житла поки не йдеться. І я би розказала також, показала зараз наступну родину в селі Семенівка, яке прийняло бій 5 травня 2014 року. Це перше таке селище, яке захопили бойовики, і в яких умовах там живуть зараз люди, чий дім було знищено. Давайте подивимось. Тетя Валя, добрий день. Боже, у вас тут троянди цвітуть. Ми приїхали спитати, як ви вже цей рік живете. А ви, я бачу, да, троянди посадили? Ні. Це в нас вони до кінця не добились. Їх тут много було, троянці. Добрий день. Виноград отойшов немножко, а так нічого. Що це у вас за завали? Що у вас тут було? Оце наш дом був. Дом, от цей от навіс був, тут у нас красота була. А тепер стало. Що то стало? А де ви зараз живете? Пішли, пішли, подивимося. Оце ми тут живемо. Оце нам допомогу дали, що з нею робити, цю допомогу. Далі нічого, ні піска, нічого, і що хто. Ми до мая місяця дожили, нам дали там пожити временно, зиму ми перезимували. А де зимували? Ну, там дача у чоловіка, тут 2 кілометри відсюди. Потім прийшли сюди, зробили печку, бо холодно ж тут же кругом, навіть наскрізь світиться все тут. Накрили ото пленкою, і оце тут знаходимося. І нічого не дають нам, ні шифера, нічого. Просила от 8 штук хоча б сюди покрити. От коли бомбили нас, от ми знаходились в підвалі. Ми разів 200 забігали, вибігали з дідом оттуда, покуди нас не привалило тут. Рядом впало отут от. І оце все завалилось. Ну, хорошо, що воно дерев'яне. Просто кришку відкрило і закрило. Туди полетів шифер, усе. Ну, от ми тоді вийшли відсюди, вже вийшли, вилізли, єлі вилізли. І все. І ото ми йшли. А так все розбили, все, що могли. Ніде не заборів, ніде нічого, все от як видите. Чи пропонували вам переїхати? Ні, так, да, пропонували в общежитие. Куди я поїду, діду 80 років. Куди їхати в общежитие, як там теж не води. І ще умови гірші, аніж тут? Ну, от хто поуходив в общежитие, всі жалуються. Зимою холодно було, води не гарячої, не холодної. Ну, не знаю. Ми вирішили нікуди не йти. Уже в такому возрасті будемо краще тут, як-то самі. Thank you.
Ну, ось так живуть у звільненому Слов'янську. Фактично побачили ми, як живе сім'я з двох людей літнього віку. І живуть вони, наскільки я розумів, це сарай, та? Це така хібарка, яку просто там, де два ліжка вмістили. В них там була якась прибудова, яка залишилася, переобладнали. А кухня – це просто навіс, насправді. Ну, тобто там закрита теж якоюсь дошкою. Тобто і власникам приватних будинків, в принципі, поки так і не пояснили, що буде. Але я не хочу сказати, що все так погано. Тепер подивимося, що сталося з жителями квартир, ну, тобто багатоповерхівок, чи стало їхнє життя кращим, тому що там є різниця. І за чий рахунок це також відбудовували. В цьому будинку на вулиці Батюка в Слов'янську ми були рік тому. Тоді тут була вибита частина під'їзду, поруйновано все було. Зараз ми ці наслідки так само бачимо. У нас свої доски. Ідемо. Тут ходять люди, все-таки пояснили, що безпечно. Да. Білі в підвал. Хто біл, що біл, це із наших людей ніхто не скаже. Ось, смотрите, це третій етаж. Тут вже все закладено ДСП, частина під'їзду. Це теж нова цегла. Кілька нових дверей є. І тут взагалі не було стіни. Можемо також пригадати і нагадати. І відновилося. Значить, можна теоретично жити. Вікна нові є. Бачиш, видно, що новенькі. Ми просто повертаємося в ті самі квартири з мешканками, яких ми говорили рік назад. Не знаємо, чи є хтось вдома. Двері нові. Дзвінків тут немає. И еще одна квартира. Как вы, мы видим, что что-то немного сделано, там двери установлены, там стояк как-то сделан. Кто все... делал и как? И в вы... основном все за свой счет делаем по мере поступления. Ну, как, сколько там у нас получается. Зарплаты маленькие, какую-то часть каждый месяц выделяем зарплаты. И немного за свой счет делаем ремонт. Сказать, чтобы кто-то нам помогал, в принципе, ни копейки мы не получили ни от государства, ни от других организаций каких-то. Все сами. А, ну да, там был момент, когда эта самая организация благотворительная одна помогла. Мы там поставили двери за их счет и окно. Остальное все сами. Вот это выделило, ну, я так понимаю, местный бюджет на подъезд, на вот эту, ну, зашедшую периметр к зиме, когда к отоплению, вот это они сделали, да, окна вставили пластиковые, и площадку восстановили, полуэтаж здесь, она была разрушена, вот, в принципе, и все, и вот это то, что они сделали, это в том году еще, перед зимой. И на данный момент, вот как сейчас у нас, ну, такое состояние, что квартира не доделана, потому что... Стена, которая, вот это считается несущая, немножко повело ее. Нам не разрешают ее самим восстанавливать. И до этого момента никто еще нам не сделал. Хотя обещают, что... А кто скоро... обещает? Ну, обещает у нас дом кооперативный. Председатель постоянно обещает, что вот-вот начнут. И когда мы спрашиваем, когда, ну, скоро-скоро. А деньги выделяются. Да. Было иностранных делегаций, и сам Арсений Петрович был у нас возле дома, обещал, что все будет восстановлено. Ну, все обещали, и власти города обещали, но по сегодняшний день пока. Так, ну і в цій всій історії ще цікаво було б дізнатися, як там взагалі, ну, діти як живуть. Ну, тому що ми бачили там людей похилого віку, зараз досить таки там середнього віку сім'ю ми бачили.
А як там з дітьми? Ну, я би ще сказала, що це також там наступний епізод, да? Тут ми бачимо, що щось робиться. От те, що в силах там українських ЖЕКів, так? Я би також відмітила величезну волонтерську допомогу. Дуже багато де вставили вікна, насправді, за коштами гуманітарних організацій, благодійних організацій. І фактично інколи люди плутають, там, хто їм допоміг. Загалом повернулися до норми, але якщо про позитивне говорити також, от що реально змінилося, це те, що дуже-дуже багато людей почало працювати самим. Тобто з'явилося багато ініціатив, наприклад, така ініціатива, як там теплиця, з'явилася платформа, де фактично такий co-working space, так, це майданчик, де люди можуть, така приміщення, де можуть приходити, не знаю, читати книжки, гратися в щось, і проводити лекції, чого також не було. І загальне враження все ж таки від Слов'янська, що люди зорганізувалися з допомогою волонтерів. Але цей приклад цікавий, що подивившись на те, як працюють волонтери самі, так, деякі жителі деяких кварталів сказали, ми так само, чого, от ви відновили майданчик самі, давайте ми зробимо самі, ми не будемо чекати, поки зробить нам влада. І це також от приклад, який ми побачили в одному з житлових кварталів. Так, ну давай подивимося, і там, якщо ти маєш сказати ще якесь заключне слово, бо маємо завершувати насправді, у нас ну, вже час насправді. Отож, ну, я думаю, що ми встигли розповісти найголовніше. Підсумок такий, державної програми немає. Клас. І не було відбудови, але люди самоорганізувалися і самоорганізовуються далі, але немає питання про ностальгію до ДНР чи щось подібне, бути її не може, але якщо є критика, то справді тих обіцянок і такої певної маніпуляції, як, яким прекрасним там Слов'янськ, як стало все так добре і ідеально, і це ж наш приклад єдиний-єдиний, такі речі, звісно, можуть викликати певну незадоволення через певну несправедливість. І тут треба бути дуже-дуже обережними і знайти правильний тон. А от наш останній такий матеріал, такий трошки позитивний приклад, один з багатьох, слідкуйте також за нашими іншими матеріалами. Ми на дитячому майданчику, про який нам розповіли, як самоорганізувалися жителі Слов'янська. Вони побачили, що відбудовують дитячий майданчик і там лавочки на одній вулиці, і самі вирішили зробити і собі, щоб в себе було добре. Попросили в теплиці хіба фарбу, але це майстри місцеві. Жителі цього будинку без чиєї допомоги ось таку пісочницю зробили ще. Я так розумію, от цей дитячий майданчик, це все зроблено нещодавно, самотужки, такі цікаві спортивні речі. Самі жителі зібрали гроші і вирішили для діток построїти площадку. Всі зібралися, мами, папи, і всі построїли, покрасили. От тепер і красота нашим дітям їздити грати. Еще будет вот такая вот качелька, которая два человека сидит, она будет перебираться. А когда? И когда это сделали? Вот это сделали буквально неделю назад. А это еще в работе. Вот сделают и привезут сюда, поставят. Неделю назад буквально? Да, да. За неделю сделали. Вот такие наши жители. Все для себя, для наших детей. Мы здесь были ровно, ну, помимо этого, ну, впервые были год назад ровно, да, как только, когда здесь еще не было света, как раз вот только-только бои шли. Вы где тогда были? Ну, мы лично уезжали, с ребенком мы уезжали, а многие жители оставались. Да, лучше это не вспоминать, это было плохое. Плохое время было, очень грустно все вспоминать. Дом разбитый, видите, у нас сейчас крышу делают, волонтеры делают крышу нам. Окна все везде разбиты были, жильцы сами устанавливали. Ну, обещают компенсацию. Ну, мы ж надеемся на лучшее, что будет мир, будет покой. И потом нашим детям и нам же приятно смотреть. И для взрослых есть где посидеть, и столик, видите? И столик сделали, и для деток, так что всем хорошо. Кусается он. Дина. Дина, меня тяпнула. Дина, все, закрываем. Это... Закрывается песочница, да. Смотри, какая. Чтобы...
проснулся ранее, покрываем. Ну ты чего? Тихо, иди гуляй. Иди гуляй, ты уже ведешь себя некрасиво.